За епідеміологічними показниками Тячівський район внесли до помаранчевої зони. Тих, у кого захворювання проходить у важкій формі, лікують у стаціонарі Тячівської районної лікарні, багатопрофільної лікарні другого рівня. Однак у медичному закладі стверджують, досі не отримали на лікування хворих на ковід жодної копійки від Національної служби здоров'я України. На сьогоднішній день у лікарні знаходиться 79 хворих з підтвердженим ковід і з підозрою. Зараз знаходиться у нас троє чоловік у реанімаційному відділенні. Двоє з них знаходяться на апаратах ШВР. Це у важкому стані. Інші хворі – це середній ступеня важкості. Більшість з них – це киснево залежні, які отримують додатковий кисень через концентратори кисню. Лікування важких форм коронавірусу тривале і дороговартісне. Головний лікар каже, попри те, що Національна служба здоров'я уклала з закладом угоду на надання медичних послуг з лікування ковідних хворих, коштів у лікарні поки не отримали. Кінець ми минулому місяці отримали пакет послуг для надання медичної допомоги на ковід. Цей пакет послуг це є на липень і серпень місяць. Писали угоду з Національною службою, але коштів ми не отримали жодної копійки. Травень місяць, червень місяць у нас випали, вони нам пакет послуг не надали за це, щоб компенсувати виплату заробітної плати медичним працівникам, то що йде до 300%, ну і, скажімо, медикаментозне забезпечення для хворих, які лікувалися в той період. Є велика надія, що ми ці кошти отримаємо, тому що витрати на цих хворих дуже великі. Віднедавна в лікарні почали робити тести на антитіла до коронавірусу. Поки що для медперсоналу та пацієнтів, щоб розвантажити обласну лабораторію та пришвидшити діагностику. У майбутньому ІФА-тести планують проводити масово. В районній лікарні поки не було потреби в госпіталізації дітей, хоча для медичної допомоги найменшим пацієнтам створено спеціальну лікарську бригаду. На щастя, на це поки що цю бригаду ми у роботу не включали, тому що діточок випадків на ковід до нас не поступало. Було декілька чоловік дітей, які амбулаторно вони знаходилися на лікуванні. Ну і є одна дитинка, яка на лікуванні у Мукачівській дитячій лікарні. Днями в лікарні відбувся вже третій тендер на проведення реконструкції приймального відділення під відділення екстреної невідкладної медичної допомоги, в якому взяли участь 5 учасників. Зараз тендерний комітет перевіряє подані пропозиції. А з товариством «Гемомедика», яке орендує частину приміщень на першому поверсі акушерсько-гінекологічного корпусу, знайти компроміс досі не вдалося. Договір оренди розриватимуть у суді. Управління майном районна рада подала на розірвання договору, який у них діючий до 23-го року. У нас вже готовий проєкт на добудову, який, я думаю, до кінця тижня точно буде подано на експертизу. І є велика надія, що ми до кінця року проведемо ці роботи, які мають бути, підготуємо приміщення для отримання централізованого обладнання, яке буде закуплено Міністерством охорони здоров'я для нашої лікарні. Рішенням обласного штабу планову госпіталізацію в Тячівській районній лікарні з понеділка призупинено. Зараз тут надають допомогу тільки при пологах, вагітним з патологіями та ургентну, хірургічну, травматологічну та при деяких інших патологіях, наприклад, серцевих. Лікарі кажуть, перша хвиля коронавірусу на Тячівщині проходила м'яко, а зараз саме триває друга. Підстав говорити про її завершення поки немає. Як поведе себе вірус надалі, прогнозувати не беруться.